Миколаївцям презентували книгу про одного з перших будівельників Миколаївського морського торговельного порту. Презентація історико-краєзнавчого видання відбулася у Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Автором книги є доглядач Народного музею історії Миколаївського морського порту Тетяна Ульянкіна. За подібну справу дослідниця взялася вперше. Її книга під назвою «Інженер Лоренс Юстас і його соратники у портовому будівництві» – це невеличкий посібник, в якому стисло розповідається про керівників порту дореволюційного періоду. Особливе місце в ньому відводиться інженеру Лоренсу Юстасу, який керував підприємством із 1885 до 1917 року. Біографія інженера розглядається у тісному зв'язку із історією розвитку Миколаївського порту. Під час написання книги дослідниця використовувала переважно матеріали із архівів нашого міста та Херсона. Джерелом для написання послугувала також і інформація, отримана із особистого листування з родичами героїв книги. Також бібліотеки, які були, і максимально використовувався інтернет-ресурс. Виложені документи, к щастю, вже багато цифрованих документів із російських архівів, родственник Юстуса Лоренса Карловича, Андрей Андреевич Юстус, который живет тоже в России, в Калининграде, и по электронке мы с ним смогли связаться, обмениваться литературой, информацией, и вот весь момент как бы с родом Юстуса, потому что это очень давний род, немцы Поволжья, когда при Екатерине сюда попали, то есть он все это собирал, тоже в своих уже там архивах. Книга вийшла накладом у 300 примірників, одразу у двох видавництвах – «Ірини Гудим» і «Дизайн та поліграфія». Однак головна заслуга як у написанні, так і у видавничому процесі належить автору книги. Нужно ще вам сказати, що Тетяна Іванівна збиралася довгий час і зробила все саме. В моей практике 28-летнего издательского опыта такое работа не проделала никто. Было удивительно, но она смогла вбороться с компанией связать книжку. Серед запрошених – історики, краєзнавці, бібліотекарі, студенти Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, в якому навчалася і сама автор. Я вважаю, що це огромне, огромне досягнення. Це не те, що музей вона підтримує, і город вона цим підтримує. Де тоді там закривиться, вона написала, а вона розказала тут, нам розказала. Історія Миколаївського морського торговельного порту налічує кілька століть. Сьогодні він посідає провідне місце в інфраструктурі нашого міста і входить до п'ятірки найпотужніших морських портів країни. Включений до списку підприємств, що мають стратегічне значення для економіки України. Олена Спірюгова, Артем Кліменко, телевізійні новини Миколаївщини.